прихильники Ігоря Гіркіна, також відомого як Ігоря Стрєлкова, створюватимуть власні збройні формування. Про це йдеться у телеграм-каналі російського руху Стрєлкова. Але для початку давайте згадаємо, хто взагалі такий Стрєлков. Один, я б сказала, із апологетів «Русской весни» 14-го года издания. І, соответственно, он был одним из основных, я б сказала, воєнначальників, которые пытались осуществлять наступление на Украину еще тогда, в далеком 14-м году. И он все время пытается предъявлять действующей власти российской, что они плохие имперцы, что они плохо развивают эту самую империю, потому что главная задача империи вообще поглотить Україну. Але, як не дивно, зараз російський політик сидить у російській в'язниці за статтею про публічні заклики до екстремізму в інтернеті. І 29 січня цього року був засуджений до 4 років позбавлення волі. Он слишком много говорив і слишком много критикував то, як йде війна, яку в Росії називають спеціальною воєнною операцією. І критика сьогодні в Росії, тим більше, якщо у неї критики є хоч якісь реальні основання, недопустимо. Тепер повернемось до того самого формування російських добровольчих сил. Як вони себе називають? Ціль цього всього цирку – підготовка кваліфікованого військового резерву без відриву від виробництва. Якщо цим не здатне займатись військове командування і сама влада, цим має займатись суспільство. Що ж це все може значити? Це люди, які це пропонують, повні ідіоти. Тому що будь-яка попытка в сьогоднішній Росії хоч як-то тренувати свої воєнні навики може закінчитися швидкою посадкою всіх тренуючихся в тюрму. Але чому ж так? Сьогодні люди, имеющие хоть какие-то идеологические взгляды, неважно какие, правые, левые, красные, белые, зеленые, серо-бурмалиновые в полосочку, неважно какие, люди, у которых есть хоть как пол идеи, четверть идеи, одна десятая идея в голове, и при этом ходящие, неважно куда, на стрельбище, в тир, бегающие вместе по утрам и думающие, из какого оружия вместе пострелять, с почти 100% вероятностью получают уголовные дела и посадки. Цікаво, що в голові в цих організаторів таких формувань. Я не знаю, що думають ті люди, які це пропонують. Видимо, вони дуже плохо изучали інші уголовні діла. Но это такое отягчающее обстоятельство, потому что спецслужбы любое совместное пребывание в тире или на стрельбище рассматривают как подготовку к государственному перевороту. Навіть якщо прихильникам Стрєлкова все ж таки захочеться продовжувати розповсюджувати свою ідею, на кого і на яку кількість людей це розраховано? Я напоминаю, що коли шел суд над Стрелковым, сколько там людей выходило его поддерживать? Ну, максимум 50 на вот эта оценка сверху, да? Поэтому думать о том, что их предлагаемые кружки придет больше. Ну, хорошо, 100 человек. Ну, соответственно, представляете, какое будет, сколько звездочек на погоны получат соответствующие сотрудники ФСБ, когда все эти 50 или 100 человек будуть сидіти на скам'ї підсудимих. Але якщо це все настільки очевидно, то чому ж соратники Стрєлкова настільки впевнені у своїх силах перед владою Росії? Поэтому я не исключаю, що це ідіотська ініціатива взялась именно тому, що в этой групі поддержки Стрєлкова просто сидить чоловік в погонах і думає, боже, ну сколько можна бути капітаном, наприклад, или лейтенантом, боже, ну я хочу стати уже майором, що ви мені сделать. О, а давайте-ка я их всех посажу. Раніше координатор Тверського відділення Сергій Кудашов порушував тему про те, що необхідно створити територіальну оборону. Але так само організація виступає і за війну з Україною. Якщо немає домовленості з властями, ніякої територіальної оборони
создать никто не даст. Потому что кто же даст вообще обучать людей навыкам обращения с оружием, если это не люди, каким-то образом связанные с властью? Поэтому никаких самостоятельных движений никому сделать не дадут. Любая подобная попытка закончится все тем же, чем я уже сказала, возбуждением уголовных дел и посадками.